A to je może boczki na wino? Da. Tak? Da, da. Mhm. A tam 400 litrów. 400 litrów. 230. Mhm. Także... A tam jeszcze, no tam, tam u niego, tam jeszcze je. Ja посмотрю, jestli nie jest kisne, a jestli będzie kisle, ja na samolonk. Czaczu. Co, сьогодні будемо робити бограч, так? По-мадярськи. Бограч. Пограч по-мадярськи. Бограч, бограч. Так. Ну, по-вам. Так. Там, чим захотіло, далі вже процес піде. Процес піде. І що, будемо шашлик робити? Ну, Богу, туди ставити каструлю. Каструлю? О, ту каструлю на бограч. Шашлик можна? Ні-ні-ні, а так... Шашлик я на шашлик. А, то буде, буде в кухні робити, а ту на... Та вкусняче на газ. Запах. А, ліпший запах. Ліпший запах. Угу. Чим на газі, то це саме. Там є така штука, спеціальна. А то каструля на то? Йой, то ще так перед віном. Так що тут таке діло. А по-магярськи не будете магяр, ершаг, щось і таке? Говорите по-магярськи. А, то що там по-магярськи? Я люблю говорити, коли не розумію, коли компанія так. Так. Ага. То що таке діло? Якщо так, то можна. А по-русинськи говорите? Я в основному по-русски і по-мадянськи. По-русски. Учився я з Петербурга 5 років. Угу. Во Львові год. Так що... Ну, во Львові самі хахви. А я в Львові 58-й год, 59-й. Угу. 58-й, 59-й, потім 3 роки служив в Совєтській армії, 63-й по 68-й. Жив в Санкт-Петербурге. 58-й по 73-й на Волині, в Луцьке. А там 73-й начало, 77-й в Будапешті, 4 роки з лишнім. Ну, а після того в Ужгороді, 77-го, я живу в Ужгороді. А тут вирос, родився тут. А в Празі в 68-му не був? Я заканчував Ленинградський інститут кінезіїнгу, єдинственний в Совєтському Союзі був інститут. Ага. Якраз то літо набирали там. А Прагу я добив потім, то вже відсюди їздив, там, Миловіцьк, там, групи войск. Ага. В Венгрії їздив, і вже тут, ну, самі представники колхозу, так, коли війська почали вирувати, так сказати, ходили там ангари такі покупали. Там лук резаний туди, коли сало починає, то вже можна в кустаті треба взяти ще мішок. Дерев'яною ложкою. Дерев'яною ложкою, щоб там... Така варіка, ага. Ну, от. Сало поджариться чуть-чуть,
краснеет, там добавляем немножко красного перца, молотого. Вот оно тут есть у нас. Такое. Вот такая штука. Ага. Ну, красный молотый перец. Можно немножко потом черный, черный можно либо вырезать. Ну, красный штука. Да, видно, это добрынский красный перец. Ну, так любой красный. Потом кидаем мясо. Немножко. А мясо с барана, чи яке мясо? Мясо, может, ну, в данном случае свинина, можно с баранины, uh-huh. ну, свинина еще. Uh-huh. Можно и с говядины. Внутри вот я так и Ага, можно все. Ну, да. А не курятина? Нет. Да, курятина. Обычно баранина, но и свинина. В основном идет там это. Uh-huh. Телятина, свинина, это такое. Так. Ну там уже процесс пошел. Так, сейчас я... Сало. Сало. Вот. Сейчас же шипит. Сейчас жар будет. Так, сбоку и там. Духа на поле. Сало уже жар. Что? Сало уже жар. А зачем оно лежит, а там не будет болтать. Все. Сейчас немножко смолку. Сразу сгорит пламя, вот оно медленно на землю. Затопится. А это уже вытопится. Твоем собственно. Потом все варится, картошку, закипите картошку, ставим перца. Видишь, уже все пошло. Не сильно ровно. Сначала потупнет, нажарим его просто. Чуть-чуть подсунешь, да и все. Можно взять его, варить его. Ничем холодно. Хорошо, что горячо. Заварится быстро. Так тут, наверное, не быстрее, чем на этом нагаде. Уже процесс пошел так. Не перевернеш, я піду води принесу. Ребра зі свині або любе м'ясо зі свині. Ребра зі свині.
помидори. Помидори. Ну, две штуки сюда, как для вкус раз. Помидоры не обязательно, а помидоры не остались. А помидорчик там. Тут я такой специалист, что я вообще. Вот и фестиваль бывает. Добрый фестиваль. Так? Каждый год, да. А коли? Весной. Весной? Ну как это? Начало сезона. И там на стадионе, там такой человек рядом, что ревнует, производит. Ну он такой большой котлет. И все кормят. Так? И все кормят бесплатно. А чорний перець можна додати пізніше, так? Так, да, то... А червоний то, як я готую? Червоний то цвіт буде. Давай, давай. Помидори? Давай, помидори і воду спрос. Я тут говорю, що буде запомнити розгоду. Пару палок дробли. Вот. Зимна вода, а? Буде холодненько. І процес пройде зараз. Да. Можна спокійно мішати. Закипіти, буде кипіти немножко. Потом по вкусу будем добавлять там приправы. А, так как закипит это самое? Закипит минут 20. Все, достаточно. 20 минут? А давай еще это будем выкипить вода. Да, давайте еще а картоплю. Так когда это... закипить? Ну да, потому что надо это самое. Морковь, картоплю. Картоплю. Петрушку-то можно кинуть. А то длинное. Петрушку кинуть? А це зелений, як закипіти, ми одразу викинемо. Я просто жалко лісся, щоб вкус було, то есть петрушка осталася. То маєш на увазі, так? Ну, кидаєш. Ага, а ти останнього? Потім. Ей. Я б там ще воду закипіть, видиш, жиру скопився. Так. Ну, я це заберу. Це тут. Паприку можна забрати. Паприку на весь рік. Ось там кипіть. Це я для вкусу. Коли вже закипіть, пару минут я можу набрати. Можна його пшені ставити, але на любить. Укропчик то надо точно, там укропчик там нарезан, там же. Там хорошо будет. Потому что газ только снизу греет, а тут всех сторон греется. Uh-huh. Быстро сейчас. Сейчас еще кусок дров. Это лучше. Да, и вкусный запах будто. Uh-huh. Бог говорит, это горы. Он берет себе, то есть, как его. Раньше это так вот вас, он, значит, то ткань была такая с конопли ткань. И ему это раньше не было такой мешковую сумку. Uh-huh. И у нас две цибули, 3-5 там. И вот один варится. Uh-huh. То бограч значит. Пища пастуха. Пастуха, да. Яда. И так остался, но сейчас уже современный там. Не просто пару картошек взял с собой, да, это сам сало кусок, да и все, там все там ничего. Соли я не было этих всяких. Особенно в горах, когда она... 10 минут минуло. А какую картошку сейчас добавляю?
Сейчас будем добавлять. И будет кипіла картошка, то будет? Что мясо? Картошка быстро вскипит. А мясо надо. А, то зато. То при кінці картошку добавляют. Ну да, только картошка 10 минут и все. 10 минут? А так разварится. 10 минут на картошку при кінці. Ну, грубо. Это картошка. Сейчас мясо чуть-чуть. То самое. Это тоже можно выкинуть. Я просто для вкуса тогда добавил. Можно она добавлять было. Так. Мясо надо, чтобы кости отварилось. А що тепер даєш? Морков? Морку і петрушку. І петрушку. Петрушка коріння. Корінь петрушки. Все, а потім ще добавимо, якщо пробуємо соляності. Зараз, хай закипить морква. Ну, так почувствуєш. Я не хочу. Скільки там картоплі пішло? 5-6? 5. 5. Щоб вже густо не було, тільки приятно. Добре. І кріп. Чим більше, тим ліпше. Зелені. І то менше більше все, так? Все. Ніби повинно бути все. Так. Зараз по вкусу додамо тут як приправу, щоб солоність була нормальна, дивіться. Картошка попробуємо, як звалилась, то знімаємо. Що стучить, значить поки що не звалило. Ні, у нас не встигло. Тільки що закипало. Хто тут? А то може це сьогодні. Там, приклад. Я не теж не люблю цік. Ліпше горить, чим був? Не так стучить, як стучало. Готово. Так. Да, в принципі, можна. Газ виключати. Зупиніть. Сушити. Ну, сушити то зовсім тоді їх варити не треба. Звісно. Зараз їх всіх ще раз перекипіть в мене. Ще раз воно в мене перекипить і все. І то буде закуска, чи тільки так собі їсти? Ні, а тоді будемо робити з нею.
Будемо робити тоді, смажити все як положено. Зараз ні. Зараз треба відварити, щоб там все відійшло, то не потріб. А скільки коштуваєте то опіньки, Іване? 25 гривень. Йой. Дарно. А скільки то було так менше більше? На вагу чи як? Ну та десь 2 кіла? Десь півтора відра. Йой. Та дарно. Десь півтора відра було. Не стоїть ходити. То танше, як м'ясо. Півтора відра було десь. То оповідай трошки, як ти то робив. Перше почистив. Почистив. Помив, перемив. Корні потрезав, помив. Залив зимним водом? Залив зимною водою, закипіло. 10 хвилин прокипіло. І після того я залив знову зимною водою. Знову промиваю. Ага. Там нічого, піску ніякого не було, нічого не було. І цього. І тоді ще раз переварю. Ще раз, так. 10 хвилин? Ну, може 5 бути, то вже. Коротше. Або закипіло, все. Щоб закипіло і все. Що зараз? Тобто хоч 3, 5. І не... тоді проціджую і робимо цей, беремо на пательню, скільки нам треба. Це вже беремо, кладемо в банки і в холодильник. От треба зараз нам скільки треба буде, скільки ми собі візьмемо там. Одну банку. Смажити в маслі. Смажити в маслі. Скільки нам треба буде, скільки ми зможемо з'їсти, скільки ми посмажимо. Все зразу смажити не варто. Добре було б в сметані то все зробити. Ну, ми можемо піти сметану принести, нема проблем. Добре. Ще раз бачу. Збираєш, то як є десь дві такі виварки, то дуже добре. То вже, наприклад, то вже швидко, що було, так? Почищене, перший раз перекипіло. Почищене, перекипіло раз і зараз ще раз закипить. І все, і більше нічого, вже не охолоджуємо, ні нічого, то вже звідти витягуємо, скільки нам треба. Процідимо, звичайно, це процідимо, і тоді в банки складаємо, чи в що там, чи в каструлю, чи що. І воно собі тут стоїть. В цьому можна посолити, можна ж це, ну, не обов'язково. Нічим не заліваєш, собі вже так стоять. Так. Угу. Нічим. Нічим на холодильнику собі стоїть. О. І все. І більше нічого не треба. А треба, щоб закипіло. Потім ми зараз на пательню. Можна з картошком, а? О, з картошкою взагалі було би клас, але я не знаю, що ми потягнемо то цей клас. Треба буде сам гриби їсти. Самі гриби будемо їсти. Сметанкою вони дуже добре сметанкою. Ну, але ми попробуємо. Ну, підеш пішки до склепу. Можу піти. Питань немає. Я просто думаю собі зараз не. Зараз по дорозі можемо привезти сметанку. А, та то завтра, то
завтра, то ми собі вже зробимо, що схочемо. Я маю на увазі, зараз ми мусимо спробувати. Значить, для того, щоб... Він каже, що на маслі. Я не знаю, чи спочатку оце на олії, а потім на маслі, чи зразу масло давати. Де він пішов? На маслі, так. На маслі давати зразу, так? Так. Моя мама робила теж на маслі. Давай, давай, тоді. Тоді не будемо його запитувати. А... Так, вже перекипіли другий раз. Другий раз перекипіли, я вже їх відсіджую і на довге зберігання. А тут жаримо. А тут зараз цибулька. Цибулька підсмажиться і на маслі. І петрушка і там була, так? Петрушка. І корінь петрушки. Корінь петрушки. Кромчик. Водички було, десь тікає. Ну, ще таке масло. Цибуля так хранила, ну нічого. Цибуля не отримує. Цибуля, цибулі багато не буває. Ну, Борис завтра ми закінчимо. Ми завтра закінчимо. Борис закінчив завтра, а гриби ми можемо з собою забрати. Чого то не є проблема, чи в гриби вдома, чи в галі. Ну, відварені вони будуть зараз лежати довго в холодильнику. Ну, не вам те. Височить? Височить. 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 Я так і зроблю зараз. Тут в парі піняна. Поджариться до всього там. Ну там скача, подумайся. Пошли. А що то таке? Приправа. А яка приправа? До грибів. Угу. Спеціальна приправа до грибів. Там перець, сіль, ну і різні там делікатес. Комерційна, так? Комерційна. Так. Ми дадим почитати, що там. Димом махорки, потом солдата, запахом масла от автомата.
що там треба ще приправити. Така, десь та знака. Судовий палат в кінці там. Я просто підсмажувався тут під собі. Я спитів, я йду на дію. Это сам. Зараз буде Хватить. Досить. Добре. Трошки охолодне, будемо їсти. З водком чи без водки? Водка? Можна, носимо з водком. Та ні, то що. Якщо писати буде, то все буде нормально. Добре. Так. Буде? Да. Так. Де то яблуко знайшов, видно більше. Тут, тут. Треба за той хати, так? Я не хочу, я думав сам. А там рядом я рядом забрав, ну, 5-6, ну, менше, ну, кольцких яблок забрати. І я думаю, сфотографую хату, де ти ночував. Я сам, добре. Як смотриться, я нічого не знаю. Без дахівки, да хата, так. Ну. Так, хлопче. Або доїдайте, або я зараз сховаю. Або добивайте. А добивати само собою. Я можу сховати. А будемо добивати. Я зараз хочу.